зібралися з вами на свято великою родиною. Але в останній раз діточок своїх у школу проводжаємо. Вони йдуть у перший клас. Відвідаємо день весняні красі. Як же тут нам усім не радіти? Зустрічайте, батьки, і пишайтесь усі. Це йдуть першокласники, це йдуть ваші діти. Дуже вітаю! Наших найкрасивіших, найрозумніших, наших зіроньок! Щоранку він.